Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим і славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі жадали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святою Євангелією Твою чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Одного разу, коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: «Господи, слуга мій лежить вдома, розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду і оздоровлю його». Сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає, бо і я підвладний чоловік. Маю вояків під собою, і кажу цьому: іди, і він іде, і тому: ходи, і він приходить, і слузі моєму: зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде з заходу і сходу і засядуть за Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І слуга видужав тієї години. Сьогоднішнє Євангеліє, цей праздник всіх святих українського народу, окрім цієї Євангелії, сьогодні ще раз читаємо блаженства, тому що у кожному з цих блаженств віднаходимо життя тих, хто нам передав віру як естафету. І сьогодні, власне, в світлі їхнього свідчення віри, їхньої прослави Богом, ми відчитуємо це перше Євангеліє, яке припадає в цю неділю, про сотника. І неначе хочемо бачити в цьому сотнику тих наших братів, нашого народу, які перед Богом постійно моляться і заступаються за нас. Кожен народ має своїх святих. Ми сьогодні в цьому одному святі святкуємо всіх наших. І вони є неначе цим сотником, який молиться постійно за свій народ, заступається за свій народ, бо немає святих, які тільки думають про власне спасіння. Дар, який отримали від Бога, бажають завжди передати іншим. Тому сьогодні так вартує згадати і наших мучеників з Пратулина, і наших блажених священномучеників, подарованих саме в цих днях папою Йоанном Павлом ІІ. Так важливо є для нас згадати і тих слуг Божих, за посередництвом яких ми молимося, або яких чекаємо на їхню прославу, які віддали своє життя. Отець Єремія Ломницький, блаженна сестра Йосафата Гродашевська, багато інших блаженних, святих, слуг Божих, які протягом усієї історії нашого народу є тим сотником, який молиться за нас. Але в Євангелії сьогодні також хочемо приглянутися до віри сотника і хочемо також себе поставити на його місце. «Господи, я є недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але скажи тільки слово». Слово Ісуса, яким він зціляє, слово Ісуса, яким потішає, підтримує. Слово Ісуса, яким він виявляє своє захоплення цією вірою сотника. Не очікує знаків, не очікує гарантії. Сказав своє слово до Господа і вірує, що Господь йому це зробить. Тому Ісус каже, що якщо погане язичники, не знаючи правдивого Бога, Писання, не знаючи історії, як Бог себе об'явив, пізніше, тому що він прийшов, послухають його і підуть за ним, вони будуть у небі разом з Авраамом. Той, який був вірний, той, який увірував у Слово і пішов за Словом. Тому Словом Ісус сьогодні зціляє. Але це Слово, воно не є, є неначе заохочене свідченням віри і проханням сотника. Господи Ісусе, задля молитов наших святих, які своїм життям Тебе прославили, Тобі служили,
за тебе віддавали своє життя і тобі подяку постійно складали. Задля їхніх молитов промов і над нами слово, яке нас цілить і приведе нас до навернення. Спаси нас, Господи, дорогами, які ти сам знаєш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.